О, що, Маринка, скучаєш? Трошки. А що, це хлопці задержуються чи що? Он, в отличие от некоторых. Доброго ранку. Доброго. Доброго. А що, Андрія і Жені ще немає? Женя попереджав, що повіз Настю на планову УЗД. І це що, привід змушувати чекати трьох жінок? О, ліфт. Це, не хлопці їдуть. Ні, не хлопці. Дами, зберігаємо спокій. У мене є ордер на обшук цього приміщення. Перший, я другий вже на об'єкті. Прийом. Який ордер? Ви помилились. А я, мабуть, піду до себе. Ніхто нікуди не йде. Не треба кричати. Руки на скло, бистро. І мені? Всім. Маріна, це сумасшедший. Треба втіхушу дзвонити Андрюші. Давайте. Дівчата, за моїм гороскопом у нас сьогодні ніякого обшуку немає. Я буду жалуватися своєму адвокату, між прочим. Жалуйтесь. Я починаюсь з грубої сілі. Я теж. Андрюша. Андрій! Андрій, ми тут! Ми тут! Андрюша! Андрію! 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 Так, і що тут у нас відбувається? Андрюша, ви що, знайомий з цим суровим і ненормальним мужчиною? Бачу, ви вже познайомилися. Ну, знаєте, це вже занадто. Очень смішно. Це взагалі ні в які ворота. Дівчата, ну заспокойтесь. Я хочу вас познайомити. Це майор поліції Олег Груденький, наш консультант і помічник з правоохоронних органів. Серйозна людина. Я вже почувствувала отам. А щойно, оце було хіба не правопорушення? Навіщо це все? Пробачте, я просто вирішив трошки пожартувати. Мабуть, невдало. Це, до речі, для вас. Пригощайтесь. Взагалі-то, дівчата, готуйтесь. Майор у нас великий жартівник і дуже любить розіграші. Всім привіт. О, привіт, Олег. Привіт. Ти вже з нами, вітаю. А ви що, знайомі? Ну, так. Олег працював разом із Юрою Кухаренком. Вічна йому пам'ять. Кілька разів бачились. То ти тепер з нами на новій справі? Та ні, я так познайомитись. О, до речі, добре, що згадав. Ти просив у мене справи. Тримай. Від мене ще щось потрібно? Та ні, начебто все, хоча будь-що може статися. Зрозуміло. Ну, я тоді, мабуть, піду ловити злочинців. Перший, я другий. Завдання виконано. Об'єкти посміхаються. Ну, майже. То ви не тільки займаєтеся обшуками? Та я взагалі дуже серйозний і відповідальний хлопець. Ага. Іноді. Ну, добре, ви, дівчата, пробачайте, правда, якщо пригнув. Успіхів вам. Смачного. І на все добре. Бувай. Я щось пропустив? Женя, тобі потім все розкажу. Коротше, поли я помию потім, дорогі колеги. Не для мене ці шутки. Не для мене. Ні, я, звісно, дико извиняюсь. Но если кто ще не подписався на Ютуб реальної містики, то быстренько давайте встали, сделайте это. Мы же вам обещаем, что? Мы вам обещаем багато містичного.